Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні на Suzuki Grand Vitara будемо мазати кардан. Сказав хазяїн машини, що при троганні клацає. Я чогось підозріваю, що нема смазки у кардані. Розкрутив одну сторону, щоб зрозуміти, в чому проблема. Він реально тут плотний. Зараз ми знімемо, подивимося, може там смазка вже просто висохла і підклинює і хрускотить. Знімаємо повністю кардан. Одну сторону я відкрутив. Зараз цю сторону відкручу. Чому так мало стоїть? Зняв кардан. Є вже люфт. Зараз спробуємо це розвальцувати, зняти кришечку, подивимося, яка там смазка. Зняв цю кришечку. Двигається у нас на шліцах. Не знаю, що з цим вже можна зробити. Шліці розбиті. Щось будемо робити з цими зубами, щоб це все нам розклинити, щоб движення це вбрати. Від цю сторону смазка, вроді все в порядку, добавимо через шузові смазки. Зараз буду робити щось з цими шліцами, щоб у нас тут воно не болталося. Взяли сварку, чуть наложили точечки повсюду, по через 2-3 шліца. Попробую зараз це поубирати разі заусениці і будемо вставляти на місце цей шов. Поправили цю шліцеву частину від сварки, оставили з невеличким зазором і будемо пробувати надівати це все, як воно у нас вийшло, попнилося. Встановив на місці, зараз будемо його пробувати набивати. Взагалі ніякої люфта нема. Красота. Зараз поставимо колечко стопорне. Я думаю, це буде їздити 100%.
Набили це полотно. Я думаю, должно все їздити у нас. Сварка, де нужно, розтягнулася по шлицам. Сейчас мажем і будемо собирати. Устанавливаем. Нема у нас ніякого щолка. Кому було полезне відео по поводу цього кардана, підписуйтесь на канал, ставте палець вверх.